з інших областей України, а й з інших країн. Тут працюють волонтери, які займаються розподіленням отриманого для тих організацій, які надсилають запит на продукти, медикаменти або інші речі. Наш склад займається тим, що ми приймаємо гуманітарку з-за кордону і розподіляємо її по місту Мукачево, по гуртожитках, по благодійних фондах, а так само відправляємо її на різні благодійні фонди по Україні, по містам, які зазнали найбільших втрат і яким зараз найважче в Україні. В основному це Харків, це була Київська область до приблизно середини квітня. Зараз це Одеса, Одеська область. На початку робота була хаотичною, але згодом вдалося налагодити систему розподілу гуманітарки. Потребуючі організації можуть надіслати запит, і якщо потрібні речі є в наявності, їм їх відразу відправляють. Завдяки комп'ютерній програмі система повністю налагоджена. На початку у нас був дуже великий потік з Європи і дуже багато запитів від різних організацій. Ми намагалися фільтрувати, зрозуміти, що це взагалі за організації і чи їм варто відправляти, чи вони були створені тиждень тому, чи це вже відомі організації. Допомогу відправляють по всій Україні, але й не забувають про Мукачево, адже тут також проживає немала кількість переселенців. Власне, Мукачево потребувало не стільки місто, скільки переселенці, які наші благодійні фонди, наші організації селили по Мукачево, по гуртожитках. Вони брали на себе приблизно 60% гуманітарної допомоги, тому що станом на сьогодні у нас офіційно, якщо не помиляюся, порядка 24 тисяч лише офіційно зареєстрованих переселенців по Мукачево і ОТГ, і тому це була велика частка. Зараз ці потреби вже менші, тому що і потік більше, люди починають повертатися додому, але він все ще є, тому що на сході з міст люди продовжують виїжджати. Волонтери кажуть, кількість допомоги, що надходить, зменшилась, але продовжує надходити. Зараз, мабуть, 10% від того, що було на початку. Цей вантаж вперше за місяць до нас поступив. Волонтери вірять, що незважаючи на труднощі, допомога буде продовжувати надходити, і вони будуть і надалі допомагати всім, хто цього потребує.